Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні наше інтерв'ю у кав'ярні. Ми спілкуємося за кавою і говоримо трішечки про каву. Наш співрозмовник – це луцький журналіст і волонтер Мирослав Ватащук. Він є адміністратором і засновником проєкту «Медіа-кава». Це онлайн-аукціон, де продають можливість попити кави із публічними людьми. Вітаю тебе, Мирослава. Проєкт «Медіа-кава» зібрав перший мільйон. Спершу я хочу в тебе запитати, як же все почалося. Проєкт «Медіа-кава» виріс із проєкту «Кава з волонтером». Авторкою, ініціаторкою, ідейною натхненницею «Кави з волонтером» була волинська волонтерка Вероніка Федосова-Цибульська. Як з'явилася ідея «Кави з волонтером»? Одна з нічних переписок в волонтерському чаті, жарти, іронія, як збирати гроші, адже вже країна живе рік, це був квітень 2015 року, країна рік живе війною локальною на Донбасі, виснажені люди психологічно, економічно, спад економіки ж був значний, і відповідно така жартівлива ідея, давайте будемо продавати самих себе. Вже ж і робили гаражні розпродажі і багато інших заходів. На ранок ідею обтисали і, так би мовити, і група волонтерів на чолі з Веронікою. До цих груп волонтерів, які стали адмінами «Кави з волонтером», належав і я, втілювали проєкт «Кава з волонтером». Проєкт тривав десь місяць, можливо півтора. Він був разовий. Зібрали на той момент, здається, суму близько 55 тисяч гривень. Закупили потрібні речі для бійців і припинили. Через рік і через два я вже згадав, що така штука була. Звернувся до колег-адмінів з проханням, чи можна використати платформу «Кави з волонтером». Отримав згоду на це. Оскільки мені галузь медіа, як медійнику, значно ближче, а також журналісти, ми повинні розуміти, вони впізнавані. І от перша медіа-кава була чи в 2016-му, чи в 2017 році. Через рік чи через два після «Кави з волонтером». По-перше, медійники – публічні люди. Бо волонтери не всі, ніби вони повинні бути публічними людьми, з одного боку, так, бо ж звітують. Але з іншого боку, все-таки багато хто, а я не хочу слави, наприклад, так? А для чого? А мені просто важко на люди виходити, це вже скажуть, що я піар собі роблю. Тобто медійники, вони вже апріорі в публіці, в медіасі. А зараз і ньюсмейкери, як ви звернули увагу, думаю, що серед авторів каволотів у нас дуже багато волонтерів. Бачимо, що майже увесь склад волонтерського штабу «Ангар», майже всі волонтери були представлені лотами, долучились там і працівники поліції, суддя, мер Івано-Франківська, політики, блогери. Потім стали долучатись зірки шоу-бізнесу, актори, співаки. Тобто така кількість мегалотів, це вже більше 200 лотів, так? Де ти береш це все? Основний принцип, який лежить, це принцип добровільної ініціативи. Часто запитують про каволот від, як на мене, дуже фантастичний, від полярників станції «Академік Вернадський». Так само це була ініціатива з боку саме Національного антарктичного центру такий каволот запропонувати. І я їм за це дуже вдячний. Тобто я вдячний, направду, кожному автору каволоту, тому що це дуже великий внесок, на мене, в нашу перемогу. Ставки дуже непрогнозовані, оце я підкреслю. І вони рівномірно, так би мовити, йдуть як десятки тисяч, так і сотні гривень. Тобто насправді вгадати, за кого скільки люди будуть готові заплатити в цей момент, практично нереально. Нагадаю, кого купили за 100 тисяч? Автором найдорожчого каволоту була Меланія Подоляк, координаторка фонду Сергія Притули. Головна частина цього проєкту, власне, на що збираються ці гроші. Ти допомагаєш силам спеціальних операцій Збройних сил України. Розкажи, що це за підрозділ, чому саме їм допомагаєш і яку частину з цих грошей, зібраних з цього першого мільйона, вже витрачено і на що? Звісно, розуміємо, що у військовий час не можеш розказати всього, так? Принаймні, те, що можеш сказати, будь ласка. Сили спеціальних операцій – це окремий вид військ у Збройних силах України. Як на них вийшов, з бійцями знайомий, відповідно, знаю їх особисто і я їм довіряю. Я допомагаю окремим підрозділам, яких знаю, не знаю, які задачі, але знаю, чим вони займаються за своїм призначенням, тому що сили спеціальних операцій, фактично їхні завдання відображені в назві. Вони проводять спеціальні операції. На цей момент витрачено із картки 426 тисяч гривень з половиною, хоча реальні фактичні витрати були трішки більші – 427 тисяч 300 гривень. Що саме? Туристичне спорядження, гаджети, електроніка і комплектуючі, інструменти комплектуючі, засоби для догляду за зброєю, амуніція. Була покраска автомобіля на 4,5 тисячі гривень. Ну, є речі деякі, які, на жаль, я не можу купити. В таких випадках я звертаюся за допомогою до колег-волонтерів, як переказуємо кошти з цільовим призначенням ССО, ЗСУ, зрозуміло, ну, щоб вони дещо придбали те, що я, на жаль, не можу зробити. Ти вчора виклав на спільноті «Медіа-кава» відео. Це відео подяки від наших котиків користувачам «Медіа-кави». Це відео знімали саме бійці. Ти волонтериш з початку 2014 року. Якщо порівняти допомогу, як люди допомагають війську, що можеш сказати? Яка різниця? Є якась різниця? Відчутна вона? Це два різних війська і дві різних системи допомоги. Спочатку ми шукали в 2014-2015 році, шукали все. Визначення все, тому що не було банальних трикотажу натільного чи термобілизни, шкарпеток, трусів і слова взагалі. Не те, що коли там, наприклад, везеться з перебоями, чи воно згоріло напередку, чи футболок, а просто їх просто не було. Не було що їсти, не було що вдягнути, не було ні берців, нічого. Тобто ходили в шльопанцях, воювали. Це був 2014 рік. Зараз ми вже ведемо мову про тепловізори, дальноміри, дрони. Тобто про абсолютно інші речі. У 2014 році війна була певною мірою локальна, тому що бойові дії велися безпосередньо на Донбасі. І вона не зачепила, так би мовити, широке суспільство прямо, безпосередньо, що в кожній сім'ї або в кожного хтось знайомий воює або загинув, чи був поранений. Не бомбили Луцьк, не бомбили Львів, не бомбили Франківськ. І тоді волонтери, відповідно, було доволі обмежене коло осіб. Зараз згуртувалася і волонтерить практично вся нація, вся країна. Що тебе може розчулити? Чому задала це питання? Тому що Сергій Притула плакав. Щоразу, коли йому там бачив, як діти в Луцьку черешні рвали, продавали, допомагали йому збирати на Байрактар. Що тебе може розчулити? Це саме відео, що бійці мають можливість попити кави в лісосмузі. Ну, наприклад, воно мене розчулило. Тому що, направду, вдячність від бійців не просто телефонічно чи в чаті, а у такий спосіб, ну, вона, як мінімум, дуже сильно торкає. А в яких ситуаціях складно себе стримувати, ну, якщо говорити про емоції? А я змушений себе стримувати постійно. Медіа-каву так само відстежують, ну і мою сторінку, скажімо так, наші стратегічні недруги. І, відповідно, наді мною висить загроза бану в Фейсбуці. Тобто є вже є попередження, прилітали за скаргами. До речі, по одному, наприклад, один каволот в «Медіа-каві», який вже був на тому, на щастя, проданий, ви вже не побачите, тому що Фейсбук його заблокував, цей пост, і за нього мені прилетіло попередження. Я змушений стримувати емоції, щоб не написати зайвого, щоб не прилетів бан мого аккаунту невчасно. Так, звичайно, я до цього особисто готовий. Я попросив колег, які в разі потреби готові підстрахувати мене як адміни в «Медіа-каві». Тобто, поки я там відновлю аккаунт або ж, наприклад, зареєструю новий, але, звичайно, емоції стримувати мушу. Чи є якийсь лот, з ким би ти сам хотів би попити каву? У нас був цілком реальний лот, з яким я хотів попити кави і торгувався до крайньої можливості своєї фінансової, але, на жаль, програв Юлія Лорд. Це легендарна співачка, під її пісні я відривався на дискотеках. І я залюбки хотів би поспілкуватися з нею за кавою. Ну, на жаль, я програв. Так, я теж періодично роблю ставки, але наразі поки не виграв жодної. Ти сам займаєшся взагалі? Ти не казав, що є там для підстраховки, так, інші волонтери, а взагалі адмініструванням, розходом грошей, звітами, чеками? Сам. Ну, я фізична особа волонтера, то картка відкрита на моє ім'я, відповідно. Акти приймання передачі, чеки, ведення бухгалтерії такої, закупка, пересилка, моніторинг ставок, контроль оплати ставок. Де береш сили, чи взагалі спиш? Це питання риторичне. На жаль, відповідь на нього буде риторична. Ну, сили. Сили беруться дуже просто. Коли згадуєш, що там значно гірше, ніж тут, то мусиш просто лупаємо всю скалу. П'єш каву, мабуть, багато? В розумних межах. Як дозволяють лікарі? Більше ні. Як не вигоріти тому, що ти робиш? В кожного свої способи. Тут немає якоїсь універсальної поради. В будь-якому разі потрібно пам'ятати, що це не волонтерка та сама, це чи будь-яке вид зайнятості, це не все життя. І треба глядатися на інші речі. На початку червня ми з тобою, коли говорили про медіа-каву, ти казав, ну ще тиждень, два, ну три буде тривати цей проєкт. Цей мем ще 2-3 тижні, максимум місяць, він вже триває в медіа-каві фактично добрих 1,5 місяці. Кавлот потихеньку додаються. На цей момент є близько 60 кавлотів, які стоять на черзі. І, відповідно, скільки триватиме медіа-кава, Бог його знає. Ну, тобто, поки є в тому потреби, поки є сили то робити, ну, тобто, або поки воно може тривати, не будуть продаватись каволоти, то, очевидно, медіа-кава себе вичерпла на цей момент. Треба робити оперативну, скажімо так, паузу. Можливо, я сподіваюся, що чим менше, тому що, дай Боже, якомога швидшої перемоги, щоб справді Москва згоріла дотла. Перше, що зробиш після перемоги? Перше, що я зроблю, це крикну «Перемога!», нарешті, вип'ю невеличку чарку якогось хорошого віскі і після того, ну, як мінімум, зідзвонюся з близькими, рідними, друзями, з бійцями, подякую. Ну, це, звичайно. Далі то вже буде, час покаже. Я хочу спочатку добитися одного, спокійно видихнути. Перемога. Нехай так і буде вже зовсім скоро. Мирославе, дуже дякуємо тобі за цю розмову. Дякуємо, що ти воюєш на цьому волонтерському фронті в Луцьку, тримаєш цей стрій. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую за розмову, навзаєм.